Давайте, підарес! Без цього ніяк. Контрнаступ вам, сука, блядь, ідіть поконтрнаступіруйте, йобаний в рот нахуй. По суті нахуй. Хто вам, сука, сказав, що ми, сука, блядь, убиваємо і режем? Хто? Вбить безоружного, це, блядь, уділ слабого, блядь. Підходжу, кольцо лежить, нахуй. Ти тут такий теж радий, тут інтересно. Та я не вірю до пасі, я думаю, таке тільки в кіно буває. Я Дацик, командир взвода. Я Бостон, штурмовик другого взводу, другої штурмової роти, другого штурмового батальйону, третьої окремої штурмової бригади. Мій позивний кіпер, я штурмовик другої штурмової роти, другого штурмового взводу, другого штурмового бату. Що у вас за прапор за вами висить? Так це ж десептикони. Це так наш взвод називається. Це прапор нашого взводу. Починаємо. Ай, я чіпего! Делісія, осі усі вимата. Вже, коротше, в нас старт. Це те, з чого все почалось. Нас, коротше, забрали на точку накопичування. Ми чекали свою команду на висування вже на точку штурма. Чекали ми там дуже довго. Спочатку було предположення, що нас не будуть використовувати, там буде достатньо двох штурмових груп. Ну так склалося, що був дуже великий супротив і було дуже багато піхоти противника. І буквально після оцього танця, через хвилин 15, ми вже вирушили. А що веселі такі були тут? Коротше, предісторія. Один із наших пацанів припаркував машину сильно близько до дороги. Коротше, їхав танчик. Йому було дуже мало місця на дорозі. Він, коротше, сніс, блядь, весь лівий ряд машини, блядь. А ми раді за те, що там нікого не було. А ось вже посадка. Їбача, значить. Це самий стрьомний момент штурму. Да. Іменно поїздка туди. Да, саме страшне це, коротше, висуватися вже на точку штурму. Ну я не знаю, я завжди чувствую, що скоро вже почнеться піздець. Ось газ відпрацьовує з кулемета. Спразують добрий ранок, суки. А я, короче, пацанів підганяю, щоб швидше залітали в посадку, тому що на відкритій місцевості довго знаходиться небезпечно. Продвигаємо! Ну і тут, в принципі, суть цього виходу така, щоб насипати максимальну плотність огня, так, щоб ніхто даже не вздумав виглянути ніоткуди. І ми після того у пленних спрашували, пацани, як вам штурм, то вони самі казали, що ну, то есть, стріляє все на світі, ми не понімали, що де откуда, пошкірились в бліндажах, але каже, я не знаю, з чого то стріляло, але воно навіть дирки в бліндажу нашивали, то наш наводчик з бронебойними ліпив по бліндажу, то есть, то, що ми хотіли, те ми і создали. Сама була із цього, ну, типа, загвоздка, типа, як ми тільки вступали в бой, нам сказали, що там сидить 5 чоловік, і вони дають супротив, бо вони наших пацанів з 4-го взвода багатьох поранили, в них були по 2, по 3 кульових поранення. І я прийняв рішення, що нам треба одразу після висовування вогневий контроль устроїти і швидко по одному забігати в посадки. Я одразу в свою восьмерку поділив на дві підгрупки, по 4 на правий, на лівий фланг. Четверки поділив по двойки, і вже двойками ми рухались типу клина. Дві двойки по правому флангу, дві двойки по лівому, і ще дві пари двойок, чуть-чуть на откаті метрів по 15, і ближче до середини, ну не всередині. Тому що, як показує практика, завжди середина посадки займається кулеметником. І для того, щоб запобігти наших втрат від ворожого кулемета, ми тянулися кліном. Нам це допомогло. Здавайся, підарес! Без цього ніяк. На зв'язі, Дацик. Пихай, економив! Продвигайся в посадку! Там підари вперед! А там їх було дохуя. Дуже довольний був роботою наших двох кулеметників. Фанти з М249 і Гаца з ПКМ. БК економ, ти не всі стріляй!
Напроти М-ки посередині! Пацани успівали все, і сектора держать, і бліндажі зачищать, і гранати закидать, все на світі. Ну, їх треба постійно було їм кричати економте БК, бо іноді вони дуже увлікалися, блядь. А в першу чергу треба дійти хоча б до першого опорного пункту, щоб його зачистити, і тоді вже поповнити підерським БК. А, бля, ще дуже великий стрьом, це, коротше, двигайся по посадці, а це ж по правому флангу їде Шемка. М-ка то, звісно, ахуєнно, в неї дуже хороша броня, типу, екіпаж при більшості вероятності попадання РПГ, в турі він виживає. Ну, сука, вона такий магніт, бля, тупо для всієї артилерії. Ну, от на уровень з нею йти, це просто страх. Це вся 120-ка, 82-рі міни, все летить не то, що в неї, а летить в нас. І от ми старалися М-ку постійно катати, щоб вона десь була 100 метрів позаду, під'їхала, отработала, откатилася, тому що підери дуже бояться її. Ми навіть ось обрали полонених, то вони кажуть, що це... Що це у вас так за хуйня така стріляє, крупнокаліберна? А вони, бліндажі пробували. А вони, короче, бліндажі так по-єбанськи зділені. Короче, вирита яма, ну, типа бліндаж, там дві кімнати. І вони, короче, оружейними, ну, ящиками з-под БК ділили ще десь отакий уступ. В один ряд ложили брьовна. І, короче, як ну, МКС, навідник МКС спалював цю всю конструкцію. І він оце під ті... ящики шив, і воно ці всі патрони залітали прямо в бліндаж, і вони не знали, куди діватися. Я гранату кину! Давай! Ось, блядь, перва полетіла зразована. Обходимо справа і сліва, бігом! Короче, що я сказав, обходить бліндаж справа-сліва, бо вони іноді ділають по два-три виходи в них, і одною-двойкою, ну, важко зачищати. Лучше, коли ти починаєш їх в клєшні брати, щоб ніяка сука ззаді не вибігла і не кинула тобі гранату в їхній основний вход. Стоп! І, короче, мені тоді пулемётчик чуть по пальцях не відіпав. Є! Калашом туди в сторону. Пошли. Давай з ним. Я точу все. Заходь. Бля, хатки люблять рить піздець, нахуй. Ну, такі нори, як миш. І двохкомнатні квартирки, і однокомнатні. Нема, БК. Стріляй, стріляй, клин! Бля, ну гац не може, блядь, без цих клинів, блядь. Ну, блядь, кожний штурм, як не коро, блядь, отпаде, так клин, блядь. Що там, є що-то? О, да, туда, туда! Пацани, водіть темп, водіть. Де датик, де наша ямка. Бля, мені, я, сука, не бачив, мені кажеться, гад знаху весь штурм ті ленти, блядь, тягав, блядь, пристьовував. Бодя, туди. Зараз ти піднімеш, а я туди наїбашу. Піднімай ту. Оту. Оту. Тоже блінда? Да, піднімай. Сильно я там підняв, звісно. Да. Ну, там могло бути два варіанти. Там теж був там піндер. Або мінус пальці. Там міг піндер теж сидіти, так ждать, поки ти піднімеш і щелкнуть мене. Ні, тут нікого. Провір. Давай следующий. Той. Давай, ти з фонариком. Так? Да. Заходьте туди! Пара!
до Дреда! На связи, Дацик. Зачищаємо, братан, поки не видно. Що там, заходьте. Виїхала Анка. Гранату їбали в очі, давай. Чисто тут. Бля, ну короче, в бліндаж заходить після чисто. Того, як ти уїбав гранату, це взагалі срака, блядь. Ти тупо дві минути, ти там задихаєшся. Саме головне, в кожну дірочку, в кожну ямку. Ну, взагалі, складність оцих посадок, що на каналі, вони, коротше, розміщаються, в основному роблять згодні опорні пункти, там чуть-чуть там, через 150 метрів, 200, ще опорничок, і так опорничок за опорничком. Ще складності. Ця посадка, вона була дуже широка, і там дуже багато було нор, окопів. Таких, як окопних ліній, не було. Були в основному бліндажі, нори, блядь, і в деяких районах зеленки їх дуже важко було помітити. Їх желательно знаходити всі, тому що там може сидіти один-два підара, і ви вроді би все зачистили, вас уже поміняли, пацани закріпилися, і ті підари можуть вилізти і наробити ну, нехороших ділов. Як? Завод? Як? Защищай, фонарик. Плюс? Давай, давай, давай. Заходь. Двигаемся! Рації таке хуйня. Єсть, но виключено. В ці моменти, коли закидається граната в бліндаж, і треба, по ідеї, зачистити, перевірити фонарик. Мало того, що це дим, і ну, нереально туди ти заходиш, і ти починаєш задихатися. Тому такі бувають задишки, і як по звуку. І хрюки. І хрюки. І мислі, їбать, Дацик, ти заїбав нас туди, сука, заганять, блядь. Я знаю, за що ви говорите. Все, жди, бо я душусь. Магазини. Магазини, бля. Ти задихаюся. Треба було ти, сука, шторку закрити, нахуй, щоб ти, бля, все прочувствував. Зараз, подожди, я ж це ж постійно. Бистріше, двигаємося. Ну, таймінг, нахуй. Чим бистріше ти зачистиш, займеш оборону, тим менше вероятність, що тебе ну, роздуплиться їхня арта і почне хуярить. І пацани, я ж знаю за цю хуйню, типу, вони постійно, їбать ти заїбав. Вони мені не кажуть, але я ж цю хуйню знаю, типу, блядь, ну скільки можна? Можна 5 минут передишки, їх нахуй, ні, ніхуя. Вперед, блядь. А тут ми вже попали під перву касету Града, сука. На камері не видно, Дацик обняв мене, як рідну дитину, прижався. Ну, твоя улыбка взагалі не відповідає. Да я не знаю, що це за дуристика така. Мені просто, в мене щось таке хороше настроєння було, як почали ці гради ліпити. Я розумів, що це якийсь, не знаю, признак отчаяння, чи що, мені дуже різко стало весело, як почали ліпити це РСЗВ. Бля, мені ніхуя не було весело. Я просто викупав, що якщо він зараз десь прилетить, я думаю, їба, зараз подриває мені ноги, блядь, нахуй. Я, сука, тільки татуїровки подавав. А мені, знаєш, так показалось, думаю, якщо я боді обніму, то, блядь, все буде заєбісь. Ну, бач, все заєбісь було, нахуй. Ми ще живі! В цей момент моя камера знімає, чую виход і починає приходити. Думаю, ну, далеко постаю. Оп, ближе, на колено став. Оп, пішов ближе. Думаю, ні, треба легко сюди.
А в округ ні одної нори не було, як нас заробляють. Да. Ми якраз тільки опорник пройшли метрів як 150. Ну на нахуй. Це крайній раз, прям я вже думав. Зараз осколки догонять. А ось у, коротше, це моя четверка йшла по лівому флангу посадки, а четверка покойного плохого йшла по правому флангу посадки. Там йшов плохой в голові групи, за ним йшов Галичина, командир відділення, за Галичиною йшов пулеметчик ГАЦ, і за ГАЦом йшов медик Вечір. Ну, Вечір, по-моєму, як він казав, він єдиний вспів зреагувати. І там, коротше, була нора, і він, коротше, рибкою в останній момент залетів, і він несе з групи єдиний, ну, не отримав поранення. Це було жорстко. Це зараз кричить Галичина. Коротше, град прилетів в 1.5 метра від нього. І прилетів точно по покойному плохому. Ну в чому, типа, весь прикол? Галичина хоч і отримав поранення, він отримав поранення від відстріляної гільзи від ПКМа. Йому в ногу просто залетіла гільза, навіть не осколок від самого града. Ну він молодець, він швидко роздуплився, блядь, і сразу відкотився до нас. А, блядь, бочина, братане, не вивозю. А Гацу маленький осколочок в бочину залетів, ну, пощастило. Органи не зацепив. Бля, хуйня страшна. Град стріляв з невеликої дистанції. І, блядь, із-за цього була кучна снарядів 6-7 метрів, блядь. Ба, блядь, бачина, братане, не вивозю. Уходь. Блядь, а Гал на камері, як будто виставший сада, блядь, нахуй. Типу похуй. Все, бачина, откатимо далі. Ми откатилися на метрів 200 назад. І зайняли там оборону, надали пацанам перву домедичну. Давай, Гал, нормально? Трошки посиділи, одіждали, поки отхуярять міномети, і ще одна касета града отхуярила. І тоді ми тільки видвинулися далі зачищати. В нори! Давайте в нори! В нори назад! В нори назад! В нори назад! В нори! Датик, через скільки буде вас? Ось я тут надав Галичині медичну допомогу, накинув турнікет. Да. Це пізда, нахуй. Це пізда. Контрнаступ вам, сука, блядь. Ідіть поконтрнаступіруйте, йобаний в рот, нахуй. По суті, нахуй. Як ти, братан? Мені просто подобається, як всі їбать пишуть, давайте, блядь, ми вас віримо, ви лучше, нахуй. А вони ж, сука, не викупають, блядь, якою ціною це все, сука, дається, блядь. Возле нас два так упало. Я бачу, нахуй. І в нас нема такої хуйні, поняли, що, типа, ми, їбать, хапнули пізди, откатились, розвернулись і сібалися. Ніхуя, ми, їбать, одійшли, зайняли оборону, там, блядь, надали помощь, пацанов на евак, пацани уїхали. Нам ще з другої штурмової групи додали людей, ми далі піздуємо, типа не їбе. Є задача, треба просуватися, треба зачищати, якби не було важко, нахуй. Бо якщо ми, блядь, будемо так кожен раз хапнув пізди, откатився, то в нас просто людей не хватить. Ми будемо кожен раз хапати пізди, откатуватися, набирати людей, опять пробувати хапати пізди і откатуватися. І от в нас постійно, типа, блядь, не їбе, ну, треба зачистити, зайняти оборону. Удержать її, тому що в течені суток двох підари постійно предпринимають попитки штурмануть. Ну, в них ніхуя не виходить. Давай, братан, давай. Я вірю, ти мощний, нахуй. Наче ні в чому не бувало, осколка в бочину получив. Давай, давай, я тебе вірю. Він, сука, довольний, знаєш, зараз на госпіталі буде віддихати.
М-ка, вона вся в крові, тому що тут уже не одного 300-го перевезли. Гал тоже довольний лежить, думає, зараз прийду і їбу бургера сразу. А розкиньте його, пацани, давайте розкинемо його зразу. Все, давай, давай. Тяни на себе, а далеко. Все нормально, нормально, нормально. Нічого не рвемо. Медики дуже оперативно, швидко, професійно працюють. Їм дуже велика подяка. Я твоя адка. Це його каска, просто камеру витащу. Я з його взвода. Є? А ти ще тут. Да.